Український актор Антін Мухарський, чоловік телеведучої Сніжани Єгорової, яскравий приклад людини, яка хворіє на вікафобію, страх чаклування. Взагалі не можна гадати, не можна, це заборонено. Усе це після того, як у 2008 році на святвечір Антін запропонував дружині та гостям поворожити. І раптом вимкнулося світло. От вимкнулося просто, вирубилося світло, саме в Різдво. Наступного дня в родині починаються негаразди. Ми поїхали кататися на санчатах, Сніжаніна мама ламає ногу. Це на Різдво, саме 7 січня. Я її замість того, щоб сидіти, відмічати в родинному колі Різдво, ми з мамою Сніжаніною їдемо до лікарні, гіпсуємо їй ногу, а її забирають до Києва. 8-го ми повертаємося до Києва, я їду попереду, Сніжана їде позаду, я трошечки пригальмовую, а Сніжана потрапляє на кригу і з усього розмаху б'ється мені взад. Розбиває повністю. Через 3 дні їхній син Андрій отримує сильне харчове отруєння. У нас сильно починає хворіти Андрюша. Тобто він щось переїв, у нього температура 40, йому призначають крапельниці і таке оце. Тобто це місяць був такий, що доля нам видала повністю всі аванси. Таке трапляється. Антін сприймає це не просто як збіг обставин. Чорну смугу неприємностей він вважає покаранням за згадки про нечисту силу у різдвяну ніч. Якщо Бог дає такі випробовування, то значить це потрібно. І треба дякувати Богові, що воно сталося саме так. Бо могло бути гірше. Не треба з цим гратися. Щастя це нікому не принесе.